Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погодні умови на Черкащині формує малоградієнтне поле підвищеного атмосферного тиску. За прогнозом, очікується хмарний день з проясненнями. Дрібний сніг йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. На дорогах ожеледиться. Температурні показники повітря вночі становитимуть -13, -11 градусів морозу, а вдень коливатимуться від -13 до -10. Вітер північний 1,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Сьогодні, 17 лютого, день спонтанного вияву доброти. І ідея цього гуманного свята проста, як і все геніальне. Збільшення обсягу добрих справ на квадратний метр робить світ краще. Свято не широко відоме, але все у наших руках. Просто потрібно почати з себе, і цей добрий флешмоб, подібний сніговій лавині, охопить всіх і кожного. Адже немає жодної людини на землі, яка б відмовилася від добровільно простягнутої руки допомоги.